запрошуємо зараз до вітального слова музичне вітаннячко від гарної української виконавиці Віра Прут. Ваші облески, подивіться, яка чудова вишиваночка. Це український чудовий віночок, ну і, звичайно, неперевершений український голосочок. Ваші облески! Привіт, українці і гості свята! Хочу виконати пісню «Харкіс журавлі». Надіюсь, ви будете співати разом зі мною. Мені так, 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 добре з тобою, і ще, мені так.
Дякую. Юра, дякуємо тобі. Дякуємо. Оплески, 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 друзі.